Вітаю, глядачів. Цього понеділка обговорювали головні виклики Сумщини, на думку учасників проєкту «Голос громад». Серед названих проблем була і проблема неякісного управління регіоном на всіх рівнях. Сьогодні будемо частково продовжувати цю тему. Зокрема, будемо говорити про результати моніторингу реформи місцевого самоврядування та терорганізації влади. Власне, про те, які результати Сумщини і про що вони свідчать. Будемо говорити про це з Мариною Лобовою, керівницею Сумського офісу програми «Юліт з Європою» і також учасницею проєкту «Голос громад». Марина, вітаю вас. Чи чуєте нас і чи бачите? Вітаю, Кристіно, все добре. Отже, Міністерство розвитку громад оприлюднило моніторинг реформи місцевого самоврядування та терорганізації влади. Чи можна говорити, що Сумщина в цьому моніторингу, рейтингу займає певне місце? Якщо так, то яке? Ну і, власне, за якими критеріями відбувалися оцінювання? Кристіно, ну цей моніторинг він насправді вже є традиційним, але зараз він став концептуально іншим, оскільки, ну, по-перше, змінились деякі критерії. Якщо ми, наприклад, візьмемо той критерій, який раніше був дуже вагомим, це динаміка формування об'єднаних територіальних громад, то зараз він взагалі не застосовується, оскільки всі громади вже є утвореними, і восени ті вибори місцеві, які пройшли, вони відбулись на новій адміністративно-територіальній основі. Натомість з'явились інші критерії, такі як передача майна від районів до територіальних громад, зокрема. Ну і зараз маємо 7 критеріїв загальних. Це розвиток інституту старост, це співробітництво територіальних громад, це моніторинг фінансових показників, показники передачі майна до територіальних громад, про які я вже сказала, розвиток мережі ЦНАП та передача земель до територіальних громад. Але говорити про якесь таке загальне місце у рейтингу зараз ми також не можемо. Якщо раніше ми могли побачити такий рейтинг загальний, то зараз можна прослідкувати тільки наше місце по окремих критеріях, по окремих категоріях. Якщо ближче до критеріїв, один із критеріїв – це розвиток інституту старост. Власне, чи можна охарактеризувати, як цей процес відбувається на Сумщині, ну і загалом, як відбувається в Україні, можливо, зміни в законодавстві? Так, тут варто сказати дійсно, що буквально вчора Верховна Рада України проголосувала зміни до законодавства в частині розвитку інституту старост. Це законопроект 4535, яким, зокрема, передбачаються такі основні зміни, як обов'язковість проведення громадського обговорення кандидатури старости перед його затвердженням на посаду, не обов'язковість його входження до складу виконавчого комітету, але це все ж таки буде залишатися на розсуд самої ради. При цьому староста матиме право гарантованого виступу на сесії, на засіданні виконкому, інших органів місцевої ради. Це питання можливості покладання на старосту виконання окремих завдань центру надання адміністративних послуг, ну, такий здійснення функцій такого фронт-офісу за рішенням ради. Ну і інші такі більш технічні аспекти в частині утворення старостинських округів. Але все ж таки варто дочекатися підписання цього закону, його оприлюднення, для того, щоб бачити остаточний текст, остаточну редакцію. Якщо ж говорити про ситуацію на Сумщині, то, мабуть, порівнювати з іншими областями не дуже коректно, оскільки взагалі кожна територіальна громада навіть в межах однієї області є особливою, має певні свої унікальні особливості, знову ж таки, і залежно від цього приймає рішення про затвердження старост. Ми маємо громади, наприклад, які мають велику кількість старост, більше 12. Це ті, які насамперед утворені на базі великих міст – Шостка, Кролевець, Роменська громада. Але поряд з тим маємо і громади, в яких один чи два старости, наші найменші громади фактично. По Сумській громаді взагалі поки що старост ще не затверджена.
Але там є структурний підрозділ, який було утворено саме з метою забезпечення розвитку сільських територій. І я сподіваюся, що наразі він поки що якось компенсує цю відсутність старост на посадах. Власне, наскільки я розумію, новий закон має якось полегшити процес створення старостатів і обрання старост. Бо, ну, правда, ми у своїх ефірах неодноразово говорили про те, що все ж таки з цим є проблеми. Так, звісно, перш за все, тут має бути вирішена питання і проблема, яка підіймалася в зв'язку з тим, що староста тепер не обирається на прямих виборах, і треба було знайти таку золоту середину для того, щоб врахувати потребу мешканців, які проживають на території того чи іншого старостинського округу, і, власне, вони дійсно мають впливати на призначення і розуміти, хто безпосередньо буде їхнім представником в раді, тому це було важливо. А ще один показник, про який пропоную поговорити, це передача майна району громадам. Чи правильно я розумію, що все майно зараз уже передано на баланс громад в Сумській області? Це один момент. І другий момент, чому цей процес важливий, чому навіть його взяли в оцінку розвитку місцевого самоврядування? Цей процес важливий, оскільки зі зміною повноважень в зв'язку з формуванням остаточної територіальної основи всі громади мають прийняти в першому півріччі цього року майно згідно з вимогами чинного законодавства. Саме тому цей критерій, мабуть, був внесений до моніторингу. І ми тут от бачимо, що є у сімці областей, які 100% прийняли рішення про передачу такого майна і про надання згоди щодо його прийняття. Це рішення з боку районних рад і сільських, селищних, міських рад відповідно. Але казати про те, що це майно вже 100% передано, ми поки що не можемо, тому що процес передачі він трохи більший, ніж просто прийняття цих рішень. Він передбачає необхідність вчинення ще низки інших дій, як то утворення спільної комісії з передачі, проведення технічного обстеження майна, там його фактичну передачу, оформлення актів приймання передачі, реєстрацію, таке інше. Тобто, це не один день. І власне може цей процес бути затягнутий у часі, коли вже відповідна інформація з'явиться у реєстрах, то ми можемо казати про те, що процес завершено. Чи правильно я зрозуміла уточнюючий момент, що повністю процес має бути завершений у першому півріччі? Так, законодавством встановлений дедлайн для передачі такого майна з районів до територіальних громад. Але вже зараз, по певним категоріям, згідно змін до бюджетного кодексу, ми маємо нові правила фінансування. І вже зараз, наприклад, заклади освіти можуть фінансуватися тільки з бюджетів територіальних громад. І ще один уточнюючий момент. Чи правильно я розумію, що передача майна повністю на баланс громади ще не означає, що, наприклад, якщо це буде організація, це ще не означає, що вона може залишитися функціонувати. Тобто громада може прийняти рішення про, наприклад, про ліквідацію. Просто оцей момент уточнити хотіла. Чи можливий такий варіант? Звісно, власник в даному випадку, якщо це буде вже територіальна громада, має право розпорядження майном, в тому числі і прийняття рішень щодо реорганізації або ліквідації. Але все це має відбуватися у відповідності з чинним законодавством, з трудовим законодавством, зокрема, і з галузевими спеціальними нормативно-правовими актами по різним галузям освіти, наприклад, є такі певні особливості і нюанси щодо прийняття таких рішень, і теж залучення громадськості до їх прийняття насамперед. Ще один критерій – співробітництво громад. Які показники тут у нас, власне, про яке співробітництво йде, і якщо у нас є такі громади, то які громади співпрацюють між собою?
Кристін, дійсно, от співробітництво це критерій, який внесений до моніторингу. Він відіграє важливу роль, оскільки завдяки такій співпраці громади можуть вирішувати ті питання, які самотужки вони не можуть вирішити в зв'язку або з обмеженими фінансовими ресурсами, або з інших причин. Зараз в ковідний період пандемії та обмежувальних заходів це особливо відчувається, тому от це така можливість об'єднатися і щось вирішити спільно, або навіть реалізувати більш амбітний спільний проєкт. Ми, починаючи з 2017 року, на території Сумської області активно впроваджували і сприяли впровадженню цього інструменту. Якщо ми починали лише з однієї угоди, то зараз у нас таких угод загалом більше 50. Але в тому рейтингу, який ми бачимо, в тому моніторингу, який ми бачимо зараз, зазначена у нас цифра 2. І вона відображає лише стан укладання угод після проведення останніх місцевих виборів, тобто фактично з листопада. Я думаю, що на такі невеликі показники пов'язані з об'єктивними причинами. Декілька останніх місяців місцеві ради були зайняті іншими нагальними питаннями, як то проведення перших сесій, формування нової організаційної структури, реорганізація та затвердження бюджету. Тому я сподіваюся, що найближчим часом ця робота і ця така співпраця активізується. Якщо говорити про те, що було до листопада, то можливо назвати кілька вдалих проєктів, де громади співпрацювали. Так, у нас великий досвід різних громад, як я сказала, і є проекти щодо співфінансування закладів охорони здоров'я. Це по Тростянецькій міській лікарні. Співпрацюють Тростянецька громада, співпрацювала Таборомлянська. Чернеччинська і Комишанська громади, наприклад, укладали угоду в сфері розвитку комунального господарства, придбалась техніка для комунального підприємства, яка потім використовувалася для обох громад. По напряму адміністративних послуг Краснопільська громада також співпрацювала з тими територіальними громадами, які ще не були у їх складі. Тобто у нас така досить розгорнута мережа такого співробітництва, і я вважаю, що це дуже добре. Дякую. І ще один критерій – фінансові показники. Власне, якщо про це говорити, наприклад, доходи та видатки з місцевого бюджету у 2020-2021 роках з розрахунку на одного мешканця. Згідно моніторингу, Сумщина 21-ша в рейтингу за доходами та 15-та за видатками. Марино, будь ласка, про оцей момент, власне, про що він свідчить, ну і загалом, які маємо фінансові показники? Крістін, мабуть, от саме фінансовий моніторинг і частина моніторингу в аспекті виконання місцевих бюджетів поки що не є тим критерієм, який може показати об'єктивну картинку, оскільки і надходження, і видатки з місцевих бюджетів вони більше здійснюються у другому півріччі. Тому так якось проаналізувати і сказати, що до наших місць вже буде більш об'єктивним трохи згодом. Краще робити такий аналіз за результатами півріччя, 9 місяців або навіть року. Тому поки що я думаю зарано про це казати. Але є окремі критерії, на яких, можливо, і зараз варто зупинитися. Це, наприклад, такі критерії, як витрати на апарат управління, і ми там не є лідерами. А якщо є можливість показати цей слайд, тому тут слід все ж таки звернути органам місцевого самоврядування увагу на цей показник і якось змінювати і зменшувати такі видатки. Для того, щоб ми принаймні не були десь там останніми. Натомість такі критерії, як капітальні видатки, у нас є позитивним. Ми є в п'ятірці лідерів.
за цим критеріям, і це свідчить про те, що все ж таки наші громади думають не лише про такі поточні локальні маленькі проблеми і закривають витрати там по заробітній платі і все. Вони думають також про розвиток, працюють в цьому напрямі і здійснюють видатки саме капітального характеру. І це, безумовно, є плюсом. Те, що Сумщина п'ята в рейтингу, скажімо, умовному рейтингу, показнику за капітальними видатками. Чи можна говорити, що це добре або що це погано? Ну, так, я сказала, що це, безумовно, позитивний показник, бо капітальні видатки – це про розвиток. Це про те, що громада думає про більше, а не лише про такі нагальні локальні проблеми. Це Добре. здатність профінансувати якісь більші інфраструктурні об'єкти, проекти. Ще один показник – це передача земель сільськогосподарського призначення. Власне, яка ситуація тут? Наскільки ця тема, це питання актуальне для Сумської області, власне? Ну, як просувається цей процес у нас? Загалом в Сумській області вже всі громади, 51, прийняли таку землю від держави. І загалом у нас передано, зараз хвилиночку, скажу, скільки земель, 129 тисяч гектарів такої землі. Насамперед, все це можна продивитися в відкритому доступі на сайті Головного управління Держгеокадастру в Сумській області. Є вся інформація, які саме громади, коли, в якому обсязі такі землі прийняли. Ну і безумовно, це є важливим, оскільки прийняття такої землі створює додаткові можливості для громад, для наповнення їх бюджетів, для того, щоб потім використовувати цю землю. Уточнюючий момент, абсолютно всі громади в області закінчили цей процес, тобто прийняття земель сільськогосподарського призначення. Так, 51 громада прийняла таку землю. Стосовно розвитку мережі ЦНАП, власне, зараз режисери покажуть слайд стосовно цієї ситуації. В Сумщині добрий показник, 100%. Чи правильно я розумію, що створено на 100% ЦНАПів? Чи взагалі є такий критерій, кількість, вірніше, скільки ЦНАПів має бути створено, і, власне, важливість створення от такого ЦНАПу в громаді? Чому для громади це важливо? Так, давайте спочатку почнемо з важливості. Це такий показник здатності органу місцевого самоврядування надавати якісні послуги. Це дуже важливо, щоб в громаді був центр надання адміністративних послуг, але це не просто назва, це мають бути створені дійсно якісні умови і якісні сервіси. Це задача не з легких. Якогось такого плану, що скільки у нас має бути утворено ЦНАПів, офіційного немає, але, звісно, ми всі рухаємось в тому, щоб в ідеалі такий ЦНАП був в кожній громаді. Поки що ми маємо 31 ЦНАП, а от 100% це не про покриття всіх громад ЦНАПами, це про те, що 100% утворених ЦНАПів функціонують саме в громадах, тобто в органах місцевого самоврядування. На відміну від інших областей, де ми от бачимо по рейтингу, що ще залишаються ЦНАПи, утворені в районах. В нашому випадку все це вже передано в громади. Ось, Тамарина, ви допомагаєте громадам створювати ЦНАПи, ваша організація. Можливо, остання громада, з якою співпрацювали, і які громади ще на черзі, можливо? Ну, з останніх таких прикладів можу навести Боринську міську територіальну громаду. Наприкінці лютого було відкрито сучасний ЦНАП з якісними сервісами. І це дійсно такий центр, який відповідає усім європейським вимогам. Загалом по Сумщині співпрацювали успішно з 9 громадами в цьому напрямі, і всюди утворені такі гарні.
сучасні ЦНАПи. Наприклад, Миколаївській громаді селищній взагалі ЦНАП, який має найбільш енергоефективну будівлю в Україні. Ну і сподіваємося, що це дійсно не останнє, але ну, будемо дивитися, бо не всі заявки, які подаються, насправді доходять до кінця з тих чи інших причин. Власне, про цей процес створення ЦНАПів, якщо можна, то більш детальніше, громади звертаються до вас за допомогою? Чи у вас є свій план, в яких громадах потрібно створити ЦНАПи, і ви потім вже говорите громаді, зв'язуєтеся з нею, говорите, що ну, от потрібен ЦНАП? Ну, насправді в програмі ЮЛІТ є другий компонент. Це окремий компонент, який займається розвитком мережі ЦНАПів. Вони оголошують відповідні конкурси, і всі громади мають можливість подавати свої пропозиції. Ну і там потім за певними критеріями відбувається відбір. Але більше про це, мабуть, варто поговорити з представниками другого компоненту програми. Я зрозуміла. І якщо завершувати власне нашу розмову про моніторинг, які показники ми маємо, чи можна охарактеризувати власне, ну які з цих показників для нас хороші, тобто ми маємо хороші результати, які навпаки, ну десь недоопрацювали, і якщо недоопрацювали, то чи можна визначити причини, чому недоопрацювали, як це виправити? Ну, ми маємо гарні показники по передачі майна з районів, по капітальним видаткам. Працювати треба над зменшенням видатків на утримання апаратів управління громадам, безумовно. Але будь-яке поліпшення показників, я думаю, можливо лише у співпраці усіх зацікавлених сторін. Тобто і громад, і обласної влади, і нашої програми, наприклад, як програми, яка покликана сприяти посиленню спроможності місцевого самоврядування. Ми, безумовно, будемо продовжувати працювати в цьому напрямку. Але варто відмітити, що і з боку обласної влади теж є позитивні кроки в цьому напрямі. Вони зміцнюють діалог з громадами. Зокрема, зараз тут відбувається допрацювання регіональної стратегії розвитку, обласної стратегії, і з громадами з цього приводу в тому числі проводять консультації і узгоджують, намагаються узгодити цю стратегію таким чином, щоб там в тому числі були враховані інтереси територіальних громад, і це, безумовно, крок вперед. Власне, про стратегію розвитку, обласну стратегію розвитку, наскільки громади залежні від цієї стратегії, ну і наслідки того, що поки її не було, які для громад? Ну, нашу обласну стратегію було прийнято наприкінці минулого року. Це була така вже необхідність законодавства, адже фінансування з Державного фонду регіонального розвитку відбувається в цьому році під цілі, визначені у регіональних стратегіях, тому це було важливо. Загалом по країні маємо трьохрівневе стратегічне таке планування, державна стратегія, регіональні стратегії, і в ідеалі кожна громада повинна мати ще і свою місцеву стратегію територіальної громади. Ну, звісно, вони мають узгоджуватись між собою по пріоритетам, по заходам. І якщо казати про участь у якихось програмах міжнародної технічної допомоги, у конкурсах, то дійсно дуже важливо, щоб ці документи були і вони були узгоджені між собою. Адже аплікаційні форми дуже часто запитують і вимагають заповнення такої інформації, за це нараховуються бали, і це от питання навіть конкурентоспроможності наших громад. Тому це дуже важливо. Точно на завершення останнє питання. От я починала з того, що власне в понеділок говорили з учасниками проєкту «Голос громад» про те, що ну, от одна із проблем – це неякісне управління регіоном на всіх рівнях. А по суті, ми зараз маємо моніторинг про те, як просувається реформа місцевого самоврядування та тероорганізації влади. І чи правильно я розумію, що от цей моніторинг показує, що все ж таки в нас не такі вже й погані результати, як говорили в понеділок, власне. Є над чим працювати, але не все так погано. Ну, я взагалі, мабуть,
завжди мислю більш позитивно. Ну і навіть цифри дійсно говорять про те, що ми не є аутсайдерами. Звісно, є напрями, над якими потрібно працювати, що потрібно поліпшувати, але цей моніторинг дає можливість дійсно подивитися на себе збоку, подивитися на себе у порівнянні з сусідами, і зрозуміти, які напрями у нас трохи пригальмовують і що варто змінювати. Тому це такий аналіз, який завжди дає при його критичному сприйнятті, має давати позитивні результати. Марина, дякую вам за розмову, що знайшли час вийти з нами на зв'язок. Це була програма «Сьогодні головне». Нагадаю, цей та інші випуски можете побачити на нашому YouTube-каналі, а також на сайті UA:Суми. Крім того, слідкуйте за новинами телеканалу на наших цифрових платформах. Це Facebook, Instagram, Telegram та Viber, а також на сайті Суспільного. Побачимося, і я бажаю вам вдалих вихідних.